Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Ну и в рамках нашей программы сегодня мы будем обсуждать, конечно же, тему временно оккупированного Крыма. Я рада представить уже гостя нашей студии. Это Светлана Залищук, экс-советник премьер-министра в правительстве Гончарука. Витаю вас. Добрый день. Добрый день, да. Давайте нашу беседу начнем со следующей новости. Вы знаете, что 20 мая прошла пресс-конференция президента Зеленского, посвященная годовщине его президентства. И, собственно, мы у него спросили, когда будет создана первая переговорная площадка, на которой бы обсуждался вопрос восстановления суверенитета Украины над Крымом. И вот что он ответил. Мы же с вами помним, что это наша земля, это наш народ. И может быть, вы правы, прийшов момент, когда цих майданчиків недостатньо для того, щоб говорити про Крим. Тому що у Мінському процесі питання Криму, чесно кажучи, не піднімаються. Там є адженда порівнюється зі списком того, що повинно, згідно підписання Мінських угод, повинно робити і повинні обговорювати. Там питання Криму немає. Я з вами згоден, що це несправедливо. Ну, прошло ведь уже 6 лет, и разве нельзя было на протяжении 6 лет понять, что по Крыму нужна какая-то переговорная площадка? И только вот сейчас Зеленский говорит, что да, нужна. Почему сейчас? Насправді, да, ми подивимося історію цього питання. З самого початку ми пам'ятаємо, що перший формат, який існував і який був порушений, це був Будапештський меморандум. І спочатку була окупація Криму, так? І відповідно до Будапештського меморандуму, в тому числі Сполучені Штати і Великобританія, я не кажу про Росію, були гарантами нашої безпеки. З моєї точки зору, було би логічно дотиснути. Тоді велися переговори з цими країнами, що вони повинні взяти участь в тому, щоб зупинити конфлікт, зупинити війну. Але вони, ці країни в тому числі, використали таку, я би сказала, непевність цього меморандуму, так, для того, щоб відсторонитися. І Україна на той час теж обрала такий шлях, тому що вона вважала, що якщо Росія і США будуть на одному майданчику, Росія просто не погодиться розмовляти зі Сполученими Штатами, ніякого діалогу не буде. І, на жаль, тоді Крим випав з цього майданчику. І той майданчик, який утворився, нормандський так званий формат, Криму там вже не було, тому що йшлося про зупинення війни на Донбасі. Тоді, пам'ятаємо, Іловайськ, саме так народився цей майданчик, і де були перші переговори. І тому фактично можна сказати, що Україна своїми руками побудувала такий міжнародний, я би сказала, вакуум, коли увагу Криму ми недостатньо приділяємо. Але я тепер нагадаю про Зеленського. Я пам'ятаю, що коли він тільки став президентом, він обіцяв, що в нормандському форматі питання Криму будуть піднімати. Так? Але в якийсь момент це питання зійшло, тобто воно розчинилося, так? І його не піднімали. Очевидно, Росія би на це не погодилася. Для цього потрібна не тільки воля України, але й російське зацікавлення. Так? Хоча вважаю, що в Зеленського був шанс. Чому? Він став президентом, він міг сказати, я не приймаю такий формат і готовий далі вести переговори тільки на нових умовах. І це мої нові умови. Я думаю, що це теж не було достатнім чином використано, тому сьогодні можна говорити про те, що ми вже будемо доганяти потяг, який далеко попереду. Хоча, з іншого боку, говорити, що тут ставити крапку не можна. Ми боремося за Крим, і тому, очевидно, ми повинні бути проактивні. А можна ли как-то тему Крыма внедрить в нормандский формат? Я вважаю, що сьогодні це буде просто неможливо. На це не погодиться Росія. Нормандський формат – це майданчик переговорів в рамках Мінських угод, які були підписані, були там кілька разів уточнені. Там Крим не згадується, переговори там про Крим не ведуться, Росія на це не погодиться. Я думаю, що Франція і Німеччина, які підписалися як гаранти цих переговорів, вони теж, напевно, з моєї точки зору, не підуть на зміну такого діалогу, бо не будуть вірити в його успіх. От це моя точка зору. Тому, можливо, потрібно... Я би тут одну річ сказала, що мені здається, кримський напрямок, він пасивний залишається.
І основне, що потрібно змінити в зовнішній політиці щодо Криму, має з'явитися просто проактивність. Вот вы упомянули меморандум, Будапештский меморандум из стран-подписантов, которые гарантировали нам нашу территориальную целостность. Как вы думаете, мы совершили ошибку в свое время, подписав и поверив этим странам, которые нам давали эту гарантию? Это была ошибка? Ну, історія не знаю умовного часу. Є така приказка, що, звичайно, зараз аналізуючи там, що було 20 років тому, як воно відбувалося, складно давати оцінки. Мы просто Але видим, что документ подписанный, он фактически не стоит ни гроша. ви абсолютно праві, і це сьогодні питання не тільки до тих документів, які підписувала Україна, але до всього світу. Якщо Будапештський меморандум так знехтували і нівелювали такі країни, як Сполучені Штати і Великобританія, то як сьогодні світ може переконати будь-яку іншу країну світу там про ядерне роззброєння, надання якихось гарантій тому ж Ірану чи іншим країнам світу? Це просто неможливо. Це не має жодної ціни в собі. Чи зробили ми помилку? Я вважаю, що помилка була в недостатності прописаного цього документу, в його недостатній легітимності. Він повинен був скріплений в інший спосіб. Но его не як міжнародний ратифицировали, договір. насколько я знаю, в парламентах государств, которые его подписали. Він повинен був створений як міжнародний договір повноцінний з ратифікацією парламентів. Будапештський меморандум був Фількіною грамотою в якомусь сенсі. І я вважаю, що в тому числі тут провина є і українська, тому що ми йшли на безпрецедентний крок. Ми здавали свою ядерну зброю. Ми гарантували всьому світу безпеку. Одна з четверта країна чи третя країна з ядерним потенціалом. Ми заслуговували, ми могли добитися. Тоді м'яч був на нашому полі. У нас були козирні карти, якщо хочете. І ми могли домогтися того, щоб світ нам пообіцяв в інший спосіб, в належний спосіб. І тоді по ці документи, в тому числі, на сьогодні, дивіться, існують міжнародні різні суди, так? І Україна сьогодні судиться, наприклад, за фінансування тероризму Росією, тому що є відповідні конвенції, які були ратифіковані, в тому числі самою Росією. Чи ми, наприклад, судимося за расову дискримінацію в Криму по відношенню до кримських татар, до українців на Кримському півострові? Тому що, знову ж таки, Росія ратифікувала цю конвенцію. Будапештський меморандум не був ратифікований. Це не було міжнародною конвенцією, договором. Саме тому мы пожинаем такие плоды. А как вы считаете, сейчас можно созвать стран-подписантов Будапештского меморандума? Не те, которые только вот в самом начале были, но и те, которые еще присоединились позже, такие как Китай? Я вважаю, що це не дасть результатів. Ми вели переговори, і я особисто, ще коли була членом парламенту, ми вели переговори з парламентарями, з урядом, представниками урядів країн, які є підписантами Будапештського меморандуму. Але вони говорили, що тоді, відповідно до Будапештського меморандуму, після початку війни вони намагалися скликати зустріч, в якій би взяла участь Росія. Але вона відмовилася, а за умовами Будапештського меморандуму саме в такому полі повинен був вирішуватися конфлікт. І оскільки Росія на це не погодилася, зустріч не було зібрано, нібито вважалося, так це пояснюють наші міжнародні партнери, що таким чином умова надання цього захисту Україні стала неможливою. Хоча, з моєї точки зору, звичайно, це маніпуляція, тому що так, Росія не прийшла, але це не заважало Великобританії і Сполученим Штатам вдатися до проактивних дій і захисту української територіальної цілісності. Вы правильно сказали в начале, история, к сожалению, не любит сослагательного наклонения. Тогда вопрос про сейчас, да, вот мы послушали синхронно Зеленского. А какую сейчас можно создать переговорную площадку, новую? В каком формате, в каком составе страны и организации она может сейчас существовать? Ви знаєте, це дуже таке гіпотетичне питання. Насправді, невыполнимо как-то? Ні, навпаки. Я хочу сказати, що геополітика – це мистецтво неможливого, так? Зовнішня політика в тому числі. І це залежить від цілей України, як вона їх бачить, в часі і в просторі, так? Зокрема, в часі. Наскільки ми довго хочемо планувати, як цей формат буде діяти. Також це залежить від готовності партнерів, кого ми хочемо там бачити, чи готові ці партнери з їхніми лідерами, з лідерами на чолі цих держав брати в цьому участь. Яким чином ми хочемо залучати, наприклад, міжнародні майданчики, які існують, той же ООН, Рада Європи, Організація
безпеки та співробітництва Європи, ОБСЄ там, і так далі. Тобто це кількість варіантів, які можна придумати, вона, звичайно, їй дуже багато. Фантазії може вистачити. Питання в тому, чого ми зможемо домогтися, так? Тому що Росія все одно буде якби уникати будь-якого сприйняття навіть цього майданчику. Але я вважаю, що тут перед Україною стоїть питання, що ми все одно повинні використовувати міжнародну увагу, міжнародні ресурси, міжнародні судові процеси для того, щоб цей формат, навіть без Росії, використовувати для легітимізації справедливості на мовах України. Щоб коли прийде історичний момент, коли ми зможемо відновити територіальну цілісність, ми ж розуміємо, що це завтра цього не станеться. В нас були підстави, тому що партнери будуть про це знати. Весь світ буде розуміти цю правду на правах, те, як це бачить Україна. Тому що поступово, ви бачите, що відбувається ерозія правди. Багато країн, там я от бачу сьогодні Le Monde, вийшов газета французька про COVID-19, про вірус, вже з картою там без Криму і так далі. Маленьких багато відбувається історій, коли політики починають забувати, журналісти починають забувати, починають не звертати на це увагу. Нам потрібна міжнародна увага. Це ресурс, дуже цінний ресурс в умовах багатьох проблем, який може зіграти стратегічну роль. Ну, вообще было бы наивным, наверное, считать, что кто-то в Кремле по доброй воле, да, там согласится начать переговоры о деоккупации Крыма. Но все же речь идет о совершенно другом, возможно, о создании какого-то международного механизма усиления давления на Россию, да, там усиления санкций, разве нет? Вот что мы можем делать для вот создания такого именно механизма? Либо мы что-то делаем, но недостаточно. Ви абсолютно праві. Що ми робимо? Що Україна робить? Україна активно працює в судових інстанціях. Ми бачимо активну роль, наприклад, і Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції, Генеральної прокуратури. Між цими трьома інституціями поділено ведення різних справ в різних судових інстанціях. І ми бачимо, що багато справ досить успішні. От нещодавно було подано теж справу до Міжнародного морського трибуналу щодо відстоювання прав наших моряків і відшкодування їм, в тому числі фінансово, шкоди заподіяної і так далі. Водночас це судові інструменти, які можуть тягнутися роками і роками, так? В той же час я вважаю, що недостатньо активних дій на політичному полі, на громадському полі, на експертному полі. І ви абсолютно правильно говорите про те, що нам потрібен тиск. І тиск, він в вакуумі його не буває. Так? Цей тиск завдяки участі міжнародних партнерів з усього світу. Куди буде прикута увага до постійних тортур, які відбуваються в Криму, переслідувань релігійних, економічних, політичних і так далі. Тому що світ забуває, розумієте? Трагедії стають в якийсь момент статистикою, нікому не цікавою. Ну и плюс российская пропаганда. Вы знаете, что недавно в Совбезе ООН российская делегация инициировала неформальную такую по формуле Арию видеоконференцию, на которой выступали коллаборанты из временно оккупированного Крыма, которые там говорили, ну, в принципе, все тезисы, которые озвучивает Федеральная служба безопасности РФ. И ООН, Совбез, и там принимали участие европейские послы, они не блокировали эту видеоконференцию. Ви абсолютно праві. Це той випадок, коли, давайте нагадаємо глядачам, що Європейський Союз ухвалив рішення, що члени ЄС і їхні дипломати не беруть участь в будь-яких переговорах чи майданчиках, дискусіях, які пов'язані щодо окупації Криму, так? Тому що вони не визнають влади Росії над Кримом. Але в цей раз деякі посли вирішили взяти участь, і логіка така, що нібито, як і вони це пояснюють, що ми будемо відстоювати інші точки зору, це дасть можливість переконувати когось в тому, що все ж таки ця окупація несправедлива, і там нелегальна, незаконна і так далі. Але ви праві, це поступова якби відмова від принципу невизнання в тій жорсткій формі, в якій вона існувала 6 років тому. І ця ерозія, ми починаємо її бачити, в тому числі на такому політичному рівні в Організації Об'єднаних Націй. Но это не дискредитирует ООН, Совбез ООН, как орган, который поддерживает мировую безопасность и мир вообще в целом? Чесно вам скажу, що Рада безпеки ООН давно дискредитована, саме тому, що Росія в ній постійний член, і жодне рішення не може бути ухвалено без участі, власне, Росії в Раді безпеки. І в цьому є величезна проблема. Тому сьогодні треба створювати нові інструменти. Особливо в умовах, коли, давайте скажемо, що сьогодні світ, він став іншим.
І не обов'язково міжнародні інституції диктують увагу до якихось питань. Сьогодні блогери, активні кампанії в Твіттері, в соціальних мережах можуть мати більше ефекту на увагу людей до якоїсь проблеми, аніж ті ж засідання Організації Об'єднаних Націй. Згадайте Грету Тунберг, наприклад. Так? Ця дівчинка, підліток, без телекомпаній, без мільярдів грошей, вона підняла весь світ на ноги і привернула увагу до питання клімату, до планети Земля. Так само я вважаю, що ми сьогодні повинні використовувати абсолютно нові инструменты привернення уваги до проблем оккупации в Крыму. Вот про новые инструменты крымские татары уже на протяжении 6 лет говорят о создании крымско-татарской национально-территориальной автономии. И вот на фоне этого также говорят о создании правительства Крыма в экзиле, в изгнании. Вот как вы относитесь к этой идее создания правительства Крыма в экзиле? Приблизит ли это деоккупацию Крыма? Спочатку скажу про автономію. Ви праві, це законодавство розглядалося, формувалося від 2014 року. Тоді ще Порошенко, як президент, сформував комісію, і воно поступово вироблялося. Да, она вынесла своє заключення, даже Конституційна комісія. Це було зміни до Конституції, які мали бути ухвалені. Мені здається, що це все робилося для галочки, для того, щоб ця існувала група, щоб всі дивилися, нібито вона працює. Мети реально ухвалити цих змін не було політичної волі. Був страх, що це буде не сприйнято в суспільстві, тому що це матиме вплив на переклад якісь, в тому числі, відцентрові настрої в різних регіонах. Хоча я особисто підтримую ці зміни до Конституції. Я вважаю, що це дуже сильний сигнал кримським татарам, корінному народу України, про те, що вони мають право на самовизначення, на врядування там, і так далі. І це допоможе, зрештою, тримати оцю от головну лінію деокупації завдяки головній цільовій аудиторії, яка є основною силою збереження Криму українським. Що стосується уряду в екзилі, я особисто підтримую цю думку. Повторюся, вона співпадає з головним принципом, з моєї точки зору, який повинен діяти відносно Криму. Це проактивність. Це постійна увага, це рішення, це задіяння міжнародних майданчиків, політичних, судових, експертних, соціально-мережевих і так далі. Тому однозначно вважаю, що так. І хотілося б, щоб президент Зеленський більше приділяв цьому увагу і мав інструменти для того, щоб впливати на це. Позитивно відзначу, що Кулеба, наш министр закордонных справ. Я, кстати, небольшой анонс дам. Сегодня в эфире в программе «Прайм» у Айдара Муждабаева будет министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба в 20:00. Посмотрите обязательно, не пропустите. Да, мы вас слышим. Якраз згадали, так? Да. Він нещодавно запровадив посаду, вона існувала, перший заступник міністра закордонних справ, але, власне, в цю посаду вписана функція – це займатися, власне, Кримом, відновлення кримської територіальної цілісності Криму. І Еміне Джапарова, яка теж сама кримчанка з Криму, так, і кримська татарка, Да. Вона займає тепер цю посаду. Я дуже рада, що Міністерство закордонних справ в такий спосіб підійшло до цього питання, и тому великий плюс Кулебе. Это позитивно. Давайте сейчас подключим к нашей беседе Сергея Пархоменко, директора Центра внешнеполитических исследований, с которым мы хотим подробнее обсудить вопрос создания крымского правительства в экзиле. Здравствуйте, Сергей. Добрый день. Сергей, вот давайте представим, что сейчас перед вами сидит вот человек абсолютно неподготовленный и так пунктирно, который следит за событиями в Крыму. И идет речь о целесообразности создания крымского правительства в экзиле. И первый вопрос, который может возникнуть у этого человека, зачем? Вот как бы вы ему ответили? Це треба було дійсно зробити давно, створити цей уряд. Я не бачу взагалі ніяких проблем, ніяких суспільних дискусій щодо цього питання. Людям треба пояснити, що, перепрошую, Крим – це Україна, має бути легітимний уряд Автономної Республіки Крим, має бути якесь представництво, в тому числі корінного народу, в управлінні Кримом, власне. Якщо поки що це неможливо фізично зробити на території, власне, поки що окупованого Криму, це треба зробити, спробувати таку модель
на території України. Більше того, я додам, що у нас більшість громадян не знають, що географічно не весь Крим окупований. Є частина це північ Арабатської стрілки, зараз Сигнічський район Херсонської області, яке є географічно власне Кримом. І саме там можна було побудувати такий урядовий центр і, власне, території географічного Криму починати проваджувати таку пілотну модель нового управління Кримом після окупації, спробувати його вже зараз в нинішніх реаліях. Тому мені дуже прикро, що і раніше ця тема не знайшла відгуків, і, власне, зараз взагалі про це не говорять. Ну вот, Сергей, давайте обратим внимание на те органы, которые занимаются Крымом на материковой части Украины. Это постоянное представительство президента в Крыму, это был орган уполномоченного президента по вопросам крымско-татарского народа, которого сейчас нет, его возглавлял Мустафа Джемилев, это Главное управление МВД Украины в Крыму, это Министерство по вопросам временно оккупированных территорий. И вот многие эксперты, экспертные группы довольно так критически оценивают эффективность этих структур. Говорят, что де-юре они есть, они работают, но де-факто никакого результата от них мы не видим. Вот как вы оцениваете работу этих органов? Они действительно полезны по обе стороны перешейка? Треба розуміти, що немає відповідного законодавства, яке наділило би реальними функціями ці органи. І їх, звичайно, недостатньо. Незрозуміло, хто є, власне, головний в питанні Криму в Україні. Представник президента, я там не знаю, представник комісії з питань кримсько-татарського, взагалі не зрозуміло, що є зараз головним органом, який має відповідати за питання Криму. Міністерство тимчасово окупованих територій. До сих пір ми в законодавстві не врегулювали питання, який орган є відповідальним саме за Крим. І тому питання уряду – це дійсно найбільш актуальне, і не зрозуміло, чому воно не було реалізовано. І якби цей уряд було створено, то питання би ефективності інших органів можна було завжди підкоригувати, було б зрозуміло, хто кому підпорядковується, хто з чим займається, і, власне, хто відповідає за корінні народи, хто відповідає за якусь економіку, хто відповідає за підготовку безпекової програми деокупації, гуманітарної програми деокупації і так далі. Зараз такого органу немає. От саме уряд дійсно правильно, що піднімати це питання, був би корисним, і він би відповів на багато питань. Але законодавство. Давайте почнемо з того, що у нас немає закону, який би регулював права корінного кримськотатарського народу. Це не було зроблено за попередні влади, за нинішньої цього тим паче не буде зроблено, тому що ми вже бачимо, як Офіс Зеленського ставиться до проблем корінного народу. Ну вот смотрите, вот мы сейчас проговорили про эти органы, да, там можно по-разному к ним относиться, считать эффективными, либо неэффективными. И вот если идет речь о создании нового административного органа, такого как правительство Автономной Республики Крым, то где гарантия, что вот этот вот административный орган будет работать так, как бы нам хотелось? Давайте почнемо з того, що для того, щоб будь-який орган почав працювати ефективно, потрібна, по-перше, професійна команда, політична воля уряду України і президента України, Верховної Ради України створити це, правильний професійний підбір кадрів з урахуванням інтересів, в тому числі корінного народу. Якщо ці всі пункти виконати, ми тоді можемо побудувати якусь більш-менш ефективну модель, яку через якийсь час можна буде запроваджувати на території деокупованого Криму. Але зараз такого розуміння нема. Ми бачимо, що у нас уряд через півроку змінився, у нас міняється генпрокурор, там ДБР міняється керівництво. Оця постійна, перепрошую, чехарда не дає ніяких підстав оптимістично говорити, щоб професійно був би сформований будь-який новий орган з питання Криму. Тим паче ми бачимо, що Офіс Зеленського приділяє явно не першорядну увагу питанню корінного народу. А саме питання корінного народу на рівні законодавства треба вирішити. Був би закон про корінні народи, було зрозуміло, яка квота в уряді має бути кримських татар, яка квота в українських державних центральних установах влади має бути для корінного народу. Тобто це законодавство мало би дати відповіді, власне, хто що відповідає, хто має таке представництво, і зрозуміло, хто має яку вагу і як хто має вирішувати. Тому без відповідних законів створення навіть дуже правильного
там нового органу, який би відповідав за питання Криму, воно неможливо, тому що потрібні відповідні закони. Зараз таких законів я парламентських комітетів не бачив. Сергей, а вот у меня такой вопрос. Вот в чем проблема? В Киеве нет просто заинтересованных людей, которые бы дали вот отмашку для создания вот такого административного органа или для принятия вот таких вот важных решений на уровне законов. Вот нет просто такого человеческого, чиновнического какого-то желания, или в чем загвоздка? Я вам відповів. Одна з головних причин – це проросійський реванш в Україні, який почався з приходом до влади Зеленського. І зараз питання Криму буде відсуватися не те, що на другий план, воно буде зніматись з порядку денного. Сергей, я вас перебью, но ведь вопрос предоставления Конституции, да, вопрос внесения поправок в Конституцию, вопрос предоставления статуса коренного народа крымских татар, создание правительства в экзиле, оно и не делалось на протяжении каденции Порошенко? Я не буду зараз обговорювати питання, чому це не було зроблено при Порошенку. У мене теж є велике обурення цим якоїсь неправильної половинчастої політики стосовно Криму. Але перепрошую, офіс Зеленського буде робити все, щоб Крим ми забули. Єрмак, який є головою офісу президента, є проросійським діячем і, можливо, агентом російських спецслужб. Він діє в відповідності до наказів, які дають йому в Кремлі, дає Дмитро Козак, який є, власне, одною з фігур, яка веде переговори щодо Донбасу, і другою фігурою є з боку України саме Андрій Єрмак, який, власне, на мою думку, є проросійським засланим, власне, діячем. І, звичайно, одна з задач, які ставить Кремль Єрмаку, це подати воду Крим. І якщо, не дай Боже, це буде зроблено, то про Крим можна буде забути, тому що все-таки економічна блокада, блокування подачі води – це був такий ефективний, як на мене, інструмент тиску на Російську Федерацію. Зараз в умовах економічної кризи і пандемії коронавірусу в Росії тим паче посилиться проблема, як фінансувати окуповані території. І для того, щоб зменшити оцей економічний тиск на російський бюджет, потрібно зняття санкцій, вода в Крим, тому що ця проблема буде дуже серйозно стояти влітку цього року. От Єрмак – це одна з ключових фігур, яка не дозволить Зеленському підійти ґрунтовно до питання вирішення Криму там чи забезпечення прав корінного кримськотатарського народу, тому що це є російська фігура. Спасибо. Сергей Пархоменко, директор Центра внешнеполитических исследований, был с нами на прямой связи. Дуже дякую вам. Про российский реванш, говорит Пархоменко. Вот вы ощущаете такое сейчас? Ну, я не можу погодитися з проросійським реваншем. Я з тим точно не погоджуся. Мені здається, що це трошки спрощення проблем, які існують. Я бачу інші проблеми. Я бачу проблему, наприклад, браку професійних кадрів на дуже багатьох напрямках. Я бачу проблему довіри інститутам. Я бачу, що зовнішня політика вивелася ще більше в функцію адміністрації президента і її забрали в Міністерство закордонних справ. Що стосується, наприклад, таких важливих речей, як саме деокупація, той же Донбас, той же Крим. І я вважаю, що це є проблемою, тому що якби МЗС, повноцінна інституція з міністром, з усіма дипломатами, які є професійними, відданими, патріотичними, працювали над цим, якби була створена політика іншого характеру, то я вважаю, щоб це працювало в інший спосіб. Я бачу проблему особистої, можливо, меншої зацікавленості президента зовнішньою політикою як такою. Йому вона менш цікава, він менше цінує. Но это одна из основных его функций, заниматься внешней политикой. В тому числі, одна з, серед багатьох, але одна з, по Конституції, одна з головних, Да. ви абсолютно праві. Хоча народ очікує всього від президента, так? Але Зеленський вирішив зосередитися більше на внутрішніх проблемах. Ми це знаємо, що він там провалився міст, і він особисто займається мостом в Дніпропетровську, там, так? Чи ще десь. І це є проблема, тому що його увага переключена на внутрішні питання, що теж важливо, але їх потрібно якраз делегувати прем'єру, сильному прем'єру. Треба поставити сильного прем'єра, взяти сильних міністрів. І тоді всі внутрішні питання по Конституції якраз будуть делеговані йому, прем'єру. А президент зможе зайнятися те, чим він і повинен займатися. І тоді більше часу буде на уряд в екзилі.
Но вот вы сказали про мост в Днепропетровске и так далее. Может быть, это все из-за рейтингов? Потому что многие эксперты говорят, что Зеленский очень сильно зациклен на рейтингах, на том, чтобы его рейтинг не падал. И именно поэтому он занимается вот такими вот вопросами. Рейтинги в тому числі мають роль. Я в цьому абсолютно переконана. Все ж таки президент був актором, він виступав на сцені, і для нього головне, з моєї точки зору, видно, що він не прийшов красти, так? Не було жодних скандалів, які би підтверджували, що він хоче нажитися на країні. Я йому щиро вірю, що він не хоче наживатися, але от залежність від любові народної, вона величезна, і тому вона теж робить дещо, я би сказала, чутливим президента до рейтингів, так? Хоча я вважаю, що це і теж, розумієте, в нього просто природньо немає розуміння, можливо, і от як працює міжнародна система, як працює світ, чому це настільки важливо, наскільки важливо всі ці міжнародні зв'язки, особисті симпатії, міжнародна дипломатія, міжнародний лобізм, міжнародна геополітика і так далі. Ну, в тому числі треба сказати, що за останні, звичайно, 5 років відбулася дуже сильна девальвація міжнародної, я би сказала, такої цілісності, справедливості, цінностей, да, системи, міжнародних систем по відношенню до України. І тому, можливо, це теж відображення того, як зіпсувався, давайте в лапки це візьмемо, як зіпсувався світ, умовно кажучи. Так? Тому президент вирішив, ну ладно, якщо така вже жара, то я краще зосереджуся на мостах, і це хоч буде ефективніше, умовно кажучи. Але я вважаю, що не може президент виходити, позбавляти себе добровільно цих якби повноважень, функцій. І його реакція дуже показова. Що він сказав? Він сказав, напевно, я з вами погоджуся, уваги недостатньо. І це несправедливо. Так, і це несправедливо. Але це оцінка самому собі, бо він перша людина по Конституции, яка зобов'язана відповідати за цей напрямок. А ведь создание правительства Крыма в экзиле, оно же может решить действительно очень много вопросов, в том числе и на международных площадках, когда, если было бы это правительство, и вопрос государственной национальной автономии был бы решен, то ведь на международных площадках крымские татары таким образом могли бы сами выходить уже защищать свои права. И здесь внутренние проблемы с вынужденно перемещенными лицами так бы решалось вот отдельной структурой. Повністю згодна. Не згідна з Сергієм, що варто і робити цей уряд в екзилі в Криму, на Арбатській стрілці, як правильно називається? Арбатська стрілка, правильно. Треба робити в Києві. Треба робити там, де ухвалюються рішення, де сидять всі дипломати, де сидять журналісти, де сидять всі політики. Даже не Херсон. Ні, я вважаю особисто, це має бути Київ, однозначно, де ухвалюються всі рішення. Прем'єр в екзилі повинен постійно заходити до президента, до прем'єра, до Кримської прокуратури, до прокуратури, де багато збирається, документуються злочини проти людяності, військових злочинів і так далі. Вважаю, що вони повинні бути тут і багато де за кордоном брати участь, ви праві. Єдине, що, давайте бути чесними, ви запитали про ефективність різних органів. Треба сказати, що органи можуть бути ефективні, якщо вони працюють для народу, в країні, маючи всю повноту влади. Інакше, звичайно, вони будуть неефективні, тому що як можна реалізувати свою владу, якщо в тебе немає можливості це зробити, так? Якщо Крим сьогодні де-факто не твій. І тому ми будемо розуміти, що вони будуть грати іншу функцію. Уряд в екзилі буде грати не врядувати Крим, а він буде сьогодні головну функцію відстоювати – це деокупація. Це те, що чим сьогодні, ну, там частково займається Міністерство окупації, чи там та ж прокуратура, чи Міністерство закордонних справ, але ви праві, що уряд стане головним, уряд в екзилі, головним інструментом вироблення і впровадження цієї політики на міжнародному і національному рівні. Но вот если посмотреть на Крым до оккупации, вот там в Крымском совете министров был целый ряд ведомств с довольно большими штатами. Там даже количество вице-премьеров, если я не ошибаюсь, колебалось между 4 до 9. Вот можете очертить контуры? Вот каким вы видите вот правительство Крыма в экзиле? Как оно должно быть? Вот какие министерства должны там быть? Понятно, вопросы ЖКХ там решаться не будут в экзиле. Ви праві. Кількість міністрів і їхні функції ми повинні відштовхуватися від цілей,
які ми собі поставимо. Ми вже окреслили головну мету. Місія – це деокупація, так? І більшість речей будуть ці міністри, прем'єр буде робити, які будуть непритаманні звичайному уряду і звичайним міністерствам. Але так само повинні вироблятися політики на майбутнє, очевидно, з моєї точки зору, розробка політик, які рано чи пізно можуть бути там після деокупації, примирення, там реінтеграція, перехідне, наприклад, законодавство. От однозначно потрібно Міністерство юстиції, яке буде виробляти закони щодо перехідної юстиції в цій країні. Так, от що буде там з майном, як ми будемо судити владу, яка там була, ну і так далі, і так далі. Багато різних питань. Ось, але зрозуміло, деокупація – головна політика цього уряду. Давайте к следующей не менее важной теме. Смена власти на Украине, где чуть более года назад президентом стал президент Владимир Зеленский, привела к ужесточению риторики в отношении России. Об этом в понедельник заявил постпред России при ООН Василий Небензя на одном из российских пропагандистских телеканалов. Давайте послушаем его прямую речь. Риторика України стосовно Кремля посилилась, тому говорити про те, що зі зміною влади в Києві щось змінилось у зовнішній політиці України, напевно, було б наївним. Більш того, ми писали якось в одному з наших прес-релізів у відповідь на хвалькувате утвердження України, що вона в черговий раз перешкодила Росії зробити те чи інше, що у нас складається враження, що єдиним пріоритетом української зовнішньої політики є протидія Росії у всіх можливих формах. Вот такое заявление сделал Небензя. Вот как на это реагировать, на это заявление? Вот вы с ним могли бы согласиться? Ну, дивіться, я взагалі вважаю, що думати про свої оцінки з погляду там російської – це дуже невдячна справа. Ми повинні, звичайно, ігнорувати це. Але, є одне але. В таких заявах дуже часто прослідковується певний тренд політики Кремля. І можна прораховувати, які позиції буде займати Путін, режим у відповідності там до України, в тому числі по напрямку Донбасу, Криму там, і так далі, і подальшої політики. І з цієї заяви чітко випливає, ми бачили, пам'ятаємо, що коли Зеленський тільки був кандидатом, тільки став президентом, були якісь навіть спроби позитивного зображення нового президента. В Росії, да. Так, було лікування, це, можливо, трошки перебільшення, але було загравання. Но вы помните, в Питере там сделали даже портрет Зеленского из там конфет Рошен? Це загравання. Це швидше свідома маніпуляція для того, щоб там покарати попередню владу. Ми не повинні з цього там і точно на це якось об'єктивно до цього там ставитися, зрозуміло. Але вони спочатку загравали Зеленським, вони думали, що окей, зараз ми тебе, хлопець, зробимо. Ось. Але ми бачимо... Я не думаю, що вийшло. Точно не вийшло, тому що напрямок ЄС і НАТО залишився стратегічним. Я ще коли була в уряді з Гончаруком, він був прописаний вперше, напевно, він був частиною програми уряду. Кожне міністерство не просто виконувало там економіка, сільське господарство там і так далі, якась промисловість. В кожну політику, в кожне міністерство було вписані пріоритети там європейської інтеграції. Можливо, про неї менше говорили, але принаймні вона була вписана в програму. Хоча, бачите, це коментар по відношенню до попереднього уряду. Мені зараз складно оцінювати програму нинішнього уряду і їхні пріоритети в контексті ЄС і НАТО. Я от зроблю який дисклеймер такий невеличкий, так? Ось. Але не можна сказати, що зраджені все одно ці напрямки. Я думаю, що народ просто не дозволить, суспільство не дозволить Зеленському розвернутися. Але я і не бачу особисто, не бачу, що Зеленський хоче розвернутися. Він розуміє, що його просто з'їдять. Но при всем при этом все равно происходят какие-то непонятные, даже противоречивые вещи из серии, когда на трехсторонние контактные группы в Минске создают какой-то консультативный совет, где Россия выступает в роли какого-то миротворца, да, и там происходят вот такие вещи, которые приближают к признанию России не как агрессора, а просто вот человек, вот страны, которая там дает какие-то советы. Вот как на это зрада или победа, или что происходит? Я не люблю в рамках цієї системи координат вимірювати. Крайності, да. Не тому, що вони просто несправедливі і вони не показують сутність проблем. Я вважаю, що сутність цієї консультативної групи, я, звичайно ж, дуже негативно, критично оцінюю цю ініціативу.
Я вважаю, що вона шкодить Україні. Я вважаю, що вона підставляє наших міжнародних партнерів, коли ми дали фактично право представникам так званих ОРДЛО, так, бути нібито учасниками цих переговорів, ставити свої підписи і так далі. Але моя оцінка цієї ініціативи, вона лежить в площині не зрада національних інтересів, а швидше, я би сказала, професійна просто нікчемність. Я вважаю, що це була помилка з точки зору, причому надзвичайно болюча, яка б могла стати для України зрештою здачею інтересів в результаті. Але мотивація була, як мені здається, трошки іншою. Хоча наслідки могли бути однакові. Так? Тобто мені здається, що ось була придумана якийсь механізм для того, щоб там далі зайти в роботу цих груп. Але я не бачила жодної користі и жодного позитивного результату для Украины однозначно. Вы смотрели, наверное, пресс-конференцию президента Зеленского, и вы слышали, что после завершения пандемии коронавируса, возможно, будет встреча 4 лидеров в нормандском формате. Вот если сейчас уже начали звучать такие тезисы, можно ли говорить о том, что такая очередная встреча может просто сорваться? Ви знаєте, прораховувати, що буде, які будуть дії Росії, дуже складно. Зрозуміло, що режим не намагається якимось чином йти там на зустріч чи виконувати свої обіцянки. Тобто вони роблять все, щоб зірвати будь-які домовленості, будь-які зобов'язання свої міжнародні перед Україною. І чекати можна чого завгодно насправді. Вот вчера, все-таки говоря в контексте того, чего ожидать от России, в нашей студии был экс-премьер-министр, не премьер-министр, а министр иностранных дел Украины Павел Климкин. И, значит, он сказал, что для того, чтобы легитимизировать аннексию Крыма, Путин может пойти на еще один референдум и привлечь международных наблюдателей. Такое мнение он выразил в программе «Прайм» у Айдара Муждабаева. Давайте послушаем его прямую речь. Під цим пакетом санкцій Крим, він приречений йти в нікуди. Тобто він взагалі як відрізаний там якийсь там шматок, який існує. Ну і який план у Путіна, як ти думаєш? Міжнародний план у тебе? Ні, Путін, я думаю, буде намагатися всіма якими там засобами, які у нього є, переконати там Захід, що він ще раз проведе ще один фейковий референдум. Скаже, от тепер же ж от так от. А про що референдум? Ні, притягне туди, спробує притягнути ще якісь там спостерігачів. І це насправді небезпечна історія. Реально небезпечна історія. А який референдум може провести там? Та який завгодно. Вот такое может быть? Одна з тез, знаєте, в принципі, після того, що ми пережили в Україні, раніше здавалося, що багато чого не може бути. Зараз нам так вже не здається. Зараз здається, що все може бути. Але особисто мені здається, що Путін не захоче проводити ще один референдум в Криму. І я поясню чому. Тому що з їхньої точки зору їхня влада сакральна. І референдум вже був. І ставити під сумнів, що можна сумніватися в результатах попереднього референдуму, це ставити під сумнів його владу, його рішення, процеси, які відбувалися. Не царське це діло проводити референдум. Так, звичайно. Тобто це вже відбулося, це була сакральна подія. Жодного сумніву про те, що це мало місце і це абсолютно справедливо, не може бути. Я не думаю, що Путін сам піде на те, щоб підставити під сумнів свої якісь рішення чи дії, які відбулися. Но плюс ко всему прочему, есть же западные санкции, которые так или иначе влияют на экономику Российской Федерации. Плюс есть люди, которых завезли на территорию временно оккупированного Крыма из России. Их количество там, по последним подсчетам, если не ошибаюсь, достигало 80 тысяч людей. А вот при таком раскладе, чтобы избавиться от западных санкций, при этом зная, что там есть люди, которых завезли из России туда, почему бы не провести такий референдум? Я думаю, що це неможливо, тому що по міжнародному законодавству, за міжнародним правом, цей референдум не може проводити окупаційна влада. Тобто його мали проводити українська влада. І тоді б цей референдум можна було б визнати їхні результати.
Розумієте, не може проводити влада, яка окупувала, знову ж таки референдум. Тобто він з міжнародної точки зору так само буде нелегітимним, яких би представників Росія туди не запросила. А действительно, вот вы же очень долго и много и эффективно работали с нашими международными партнерами на международных площадках, в том числе и Парламентская ассамблея Совета Европы. Вот как вы думаете, учитывая вот лобби российское там очень сильное, пропаганду, может ли быть такое, что Россия все же убедит Запад вот привлечь, завлечь на территорию оккупированного Крыма каких-то международных наблюдателей, даже тоже ОБСЕ? Я не думаю. Це, повторюся, що цей референдум все ж таки буде знову нелегітимний з точки зору міжнародного права. І якась організація, тобто якісь окремі люди можуть поїхати і взяти участь, так як це, в принципі, і відбувалося і на Донбасі, і в Криму. Але з точки зору міжнародних організацій і міжнародного права цей референдум знову ж таки не буде правовим, не буде законним. А в чому план Путіна, по-вашому? От міжнародний план? Ну, розумієте, мені здається, що це робота на амнезію міжнародну. Тобто вони будуть працювати, це, якщо ми говоримо про міжнародний напрямок, так? Тобто це розвиток відносин там, з Трампом, покращення відносин, це купівля різних політиків, це допомога гуманітарна різним країнам, це надання кредитів різним європейським країнам, це фінансування різних ініціатив політичних, в тому числі як в Франції ми бачили, чи в Австрії, чи в Греції там, і так далі. Ну, тобто ми бачимо цілий пакет різних інструментів, як вони працюють, щоб ця амнезія спрацювала. А з іншого боку, що стосується України, це поєднання різних тактик. Це і залякування, це і погрози, це і спроба перекупити якихось політиків. Точно так само. Та? Тобто Зеленського вони думали, що окей, спробуємо його пригорнути до себе м'яко. Не вийшло, окей, давайте тепер залякувати. От бачимо, вже не бензя, зміна політики, зміна риторики. Тобто вони теж шукають різні способи, щоб в Україні відбувалася зміна політики, зміна бачення, ставлення до цих проблем. Вот вчера Павел Климкин сказал, что цель номер 1 для Российской Федерации – это юг Украины. Давайте послушаем его прямую речь. Український південь – це ключова історія для нього. Дивись, якщо він йде на дестабілізацію, а потім на можливу військову операцію, як би вона не виглядала, гібридно чи не гібридно, він отримує домінуючий контроль над Чорним морем. Геополітика сидить у нього в голові. Він робить суходольні коридори, причому не тільки на Крим. Він робить і на Молдову, і на Придністров'я також. Він, і що дуже важливо зрозуміти, ну, вода само собою, а він ще й замикає в оцей проект Новоросії. А у нього в голові це сидить. Він не просто так повторює споконвічні російські землі. Він реально в це вірить. Він реально вірить, що це от, реально належить його путінській Росії. І я думаю, що український південь ну, я вважаю, що це ціль номер 1 сьогодні для Путіна. Реально ціль номер 1. З будь-яких точок зору. Геополітичною, Крим. Ну і знову таки, якщо це буде, то тоді виникає питання взагалі цілісності і державності України. А якщо виникає це питання, а куди туди повертати Крим? Для нього тоді це вирішення всіх проблем. А с нами сейчас на прямой связи Олег Стариков, эксперт в сфере безопасности и обороны. Витаю. Добрый день. Да, добрый день. Вот только что вы услышали заявление экс-министра иностранных дел Украины Павла Климкина, который сказал, что цель номер 1 для России – это юг Украины. Вы согласны? Дело в том, что Россия захватила, аннексировала в 2014 году Крым, который является так называемым непотопляемым авианосцем, который в том числе и это тот плацдарм, где Российская Федерация противодействует 6-му флоту США в Средиземном море. А Средиземное море — это все так называемые южные потоки, подхода энергоносителей через Турцию, через Ливию, через Сирию на Южную Европу. Поэтому Российская Федерация и так плотно сидит, она наводнила Крым,
конкретно Севастополь новыми видами вооружений, в том числе и крылатыми ракетами типа «Калибр», достает этими крылатыми ракетами до их стратегических целей, о которых я сказал. Поэтому в настоящее время, именно мы берем настоящее время, то они очень сильно, то есть они очень укрепились сильно, и все задачи, которые поставлены в стратегическом плане перед Российской Федерацией, они с помощью плацдарма Крым и Черноморского флота решают. Вот Павел Климкин еще говорил о том, что пандемия коронавируса показала слабые места Путина. И вот на предстоящих изменениях в Конституцию ему нужна победа, со стороны нужна победа. Например, вот как юг Украины. И вы сказали про милитаризацию оккупированного Крыма, про расположение там крылатых ракет, зенитно-ракетные комплексы, милитаризация Азовского моря и так далее. Вот ждать ли какого-то наступления? Вот не окажемся ли мы под какой-то угрозой, когда и Запад занимается своими вопросами пандемии? Я чуть-чуть прокомментирую то, что вы сказали. Дело в том, что средства ПВО, это С-400, это средства ПВО, это является системой защиты. А вот крылатые ракеты, это система нападения. Это первое. И второе. Российской Федерации в настоящее время, после выхода с коронавируса, в принципе, особо и не нужен никакой, это если брать в стратегическом плане, никакой юг России что-то делать. Потому что это особо невыгодно, потому что это приведет к той эскалации, которая еще более накладет на Российскую Федерацию экономические санкции и все союзнические, по крайней мере союзнические, я беру в кавычках, отношения, которые как-то они наладили и взаимодействие с НАТО и с «семеркой», я говорю, более-менее эти отношения, они будут полностью разорваны. Поэтому в геополитическом виде, геополитические задачи, я думаю, сейчас перед ними это не стоят. Самое главное выйти с коронавируса, сильным и в принципе закрепиться, делать все возможное, чтобы цена на энергоносители достигла определенной точки. В принципе, это работа уже Саудовской Аравии. Сейчас, кстати, на Министерство иностранных дел очень плотно, Российская Федерация работает очень плотно по линии Саудовской Аравии и Ирана. И самое главное другое. Опять же, не допустить, чтобы их втянули в эскалацию и обвинили в нарушении всех договорных обязательств, которые она взяла перед собой. Сейчас ведь видите, смотрите, что интересно получается. Не с того, где-то неделю назад, полторы недели назад, Россия, то есть представитель России Козак был вызван в Берлин. Хотя он санкционирован, но он вызвал в Берлин, и с ним проводили переговоры в отношении урегулирования вопроса на востоке нашей страны. Поэтому это не просто такого вызвали. Это идет определенное движение со стороны, опять же, иначе Европа потихоньку будет выходить с коронавируса, и осенью что-то должно произойти. Или конфликт на востоке страны будет заморожен, или будет большими шагами уже выполняться так называемые Минские соглашения. Поэтому мы в ближайший месяц-два увидим, что реально Запад будет предпринимать по этому направлению. Сейчас самое главное нашему Министерству иностранных дел не пропустить этот импульс и работать на опережение, а не сидеть в засаде и бить по хвостам. В принципе, наше Министерство иностранных дел в этом плане всегда опасно. Спасибо большое. Олег Стариков, эксперт в сфере безопасности и обороны, был с нами на прямой связи. Но вы знаете, 2 июня Андрей Ермак и министр иностранных дел Дмитрий Кулеба едут в Германию. Вот чего ждать от этих переговорів? Це хороше питання. Чого чекати, особливо після цих нових ідей зі створенням консультативної групи, яка нібито пішла на нівець, але до кінця ми цього не знаємо. Так? Тобто рішення, що її не було оголошено. Водночас ми бачимо, що якогось продовження активно цієї ідеї так само немає. Ми знаємо, що російські представники були в Берліні. Да. Ми знаємо, що тепер українці їдуть в Німеччину для того, щоб спільно вибудовувати, очевидно, стратегію. И тут какие-то продвижения в этом вопросе, получается, что-то, чего мы не знаем. Однозначно. Я думаю, що ці переговори і існують високого рівня з Берліном на рівні міністрів закордонних справ, можливо, Меркель.
там переговори з Зеленським по телефону, які існують для того, щоб планувати якісь речі, про що там широко не повідомляється. Що це може бути, ви якраз можете сьогодні запитати в міністра, але за моєю інформацією, Німеччина якраз не підтримала консультативну групу, і я думаю, що буде спроба, більше того, було засмучення з німецького боку, що просуваються якісь ініціативи без належних переговорів з партнерами, і це сюрпризи для тої ж Німеччини і Франції, що є неприпустимо, тому що якщо ми хочемо, щоб Німеччина і Франція грала за нас, вони повинні бути чітко поінформовані про стратегію і тактику тих чи інших інструментів. А для Німеччини було очевидно, що цей інструмент якраз нам не піде на користь. Тому я думаю, що буде спроба намалювати спільну карту дій на майбутнє і для того, щоб не повторилися такі ідеї, як з консультативною групою. Дуже дякую вам. Дякую вам. Светлана Залищук, экс-советник премьер-министра в правительстве Гончарука, была гостем нашей студии. Благодарю. Ну а мы не прощаемся. Буквально через несколько минут в этой студии будет народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Василь Мокан. Не пропустите, Корж Кенджи.